На сьогодні медична допомога була надана 13 постраждалим мешканцям міста Дніпра. Безпосередньо на місці події була надана допомога чоловіку та жінці. Це були порізи і така ситуаційна реакція на стрес. Четверо осіб після огляду і надання допомоги були госпіталізовані в стаціонарні заклади. Серед них одна дуже важка жінка. Стан її оцінюється як тяжкий, 77 років. І, на жаль, це тяжке отруєння продуктами горіння на пожежі, яка виникла внаслідок вибуху. Ми маємо зараз в стаціонарі і 17-літнього підлітка. Він в середньому важкості стані, не тяжкий, будемо бажати йому скорішого виздоровлення. Ще двоє пацієнтів в лікарні, жінка і чоловік. Стан середньої важкості, це порізи, мінно-вибухове поранення, струс головного мозку, акубара травма і різні колотрізані рани. 7 осіб отримали медичну допомогу і перебувають вдома. Вони не потребують цілодобового нагляду. Це та ж сама картина, яку ми з вами бачимо кожен раз, коли маємо такі вибухи в містах і наших селах. Все це пов'язано з дією вибухової хвилі, а мешканці ще постраждали від уламків скла, які летіли після вибуху від дії ударної хвилі.